Всім привіт! І сьогодні ми відкриваємо два лизуна. Такий синенький – це Ромчика, другий мій – рожевий. Бере. Перше ми відкриваємо який? Найкрутіший. Так, чекайте. Я так на все віду. І так у... Тягучка. Тягучий. Прозорий. Практично прозорий. Так, ми відкриваємо другий. Ай, боже. Він з блискітками. Вам навіть видно. Та що мені на ній везе так? Вона замерзла собі. Отаке в нас відео вийшло. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І коли підпишетесь, у вас буде такий дзвіночок там. На нього натисніть, і ви не пропустите наше відео. Па-па!